Радіо UA Чикаго. Дорогі радіослухачі, з нами Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб-каналу Тригер. Пане Анатолій, вітаю вас. Добрий день. День виборів настав. Трамп чи Харріс? Що можете сказати, які у вас думки відносно цього виборчого процесу виникають? Ну, думки думками. В мене просто можуть бути побажання і там... Це не прогнози, я підкреслюю. Я не можу робити прогнозів, тому що я не всередині, нічого не знаю. У мене просто є побажання. Для України краще, щоб переміг на виборах Трамп. Це 50% шансів для нас. Якщо, не дай Бог, переможе Гарріс, то це 100% відсутність шансів. Це великі проблеми для України. Це я так розцінюю. Я не можу сказати, що перемога Трампа – це 100% для нас позитив. Це 50%, але 50% в нашій ситуації – це теж немало. Можливо, навіть 60%. Пане Анатолію, штат Іллінойс, де ми виходимо в ефір, вони завжди голосували за демократів. Принаймні, так мені сказали наші радіослухачі. Я не перевіряв, звичайно. І як ви... думаєте, як пояснити українцям, які живуть у Чикаго і околицях, що Трамп – це панацея для України? Ну, я не сказав, що це панацея, це просто значно краще. Це визначеність і це впорядкованість. От визначеність і впорядкованість, я би так сказав, це те, що може принести Трамп в ситуацію, в російсько-українську війну. Як ми скористаємося цією визначеністю і впорядкованістю, це вже якби наші проблеми. Я підозрюю, що після перемоги Трампа постане питання президентства і перебування у владі Єрмака разом з Зеленським. Я не думаю, що... республіканці захочуть мати справу, ну, щонайменше з Єрмаком. Щонайменше. І як ми це розв'яжемо, це питання, і наскільки ми вплинемо на цей процес, тобто тут же ж мова йде про український народ, тобто ніхто ж нам не забороняв 2022 року вимагати, страйкувати, вимагати ленд-лізу. Тут, в Україні, від саме наша влада, Єрмак з Зеленським, не запустили питання ленд-лізу. Це вони все провалили. Те, що там Байден їм підказував, як неправильно робити, це вже інше питання. Але головна фігура, головна дієва особа – це був Зеленський, який це все зробив. Тому, повертаючись до вашого питання, Чикаго – ну, я ж, ми ж не знаємо, як голосують українці в Чикаго. Я не думаю, що вони голосують за демократів. Це просто інші американці можуть голосувати за демократів. А у вас що, є дані, що це голосують українці теж за демократів? Принаймні, я спілкувався з одним нашим таким другом радіо, так? І він таке мені сказав. Це його думка, можливо, вона не може бути якось актуально перевірена, і ми не можемо на це якось опиратися, на таке твердження. Але нам потрібно зараз, от я вас запитую, ви відповідаєте відносно того, щоб сформувати, можливо, якусь певну думку в українців, які проживають у Штатах, ну, мається на увазі в Чикаго і в околицях, в штаті Іллінойс, які, як мені вже сказали, зазвичай голосують виборці за демократів. От. Але давайте повернемося тоді до Камали. Чому ви вважаєте, що нічого б не змінилося відносно України? Ну, тому що це виходить із загальної культури демократичної партії. Демократична партія, вона множить сутності, множить невизначеність і хаос. Якщо Байдену байдуже доля Сполучених Штатів, власної країни, мексиканський кордон, політика щодо мексиканського кордону, щодо мігрантів, свідчить про те, що адміністрація Байдена і сам Байден
недбало ставляться до власної країни, якщо вони в такий спосіб там змінюють демографічну політику, електоральний ландшафт. Ну, це, по-моєму, навіть вже представники демократичної партії в шоці від мексиканського кордону були, те, що там вироблялося. То чому ми повинні вважати, що Камала Гарріс, вона і демократи, вони будуть дбати про Україну? Україна для них це чужа держава, дуже далеко від них, вона їм не цікава, не потрібна. Ну, ось таке просте навіть пояснення може абсолютно тут бути придатним. Пане Анатолію, шанси Дональда Трампа і Каміли Харріс говорять, що майже рівні. Результат фактично залежить від результатів голосування у Пенсильванії, Аризоні, Джорджії, Вісконсині, Неваді, Мічигані та Огайо. Як ви прокоментуєте взагалі цю виборчу систему Сполучених Штатів? Чи вона є актуальною і дійсно правдиво стверджує волевиявлення громадянів Сполучених Штатів Америки? Нам для українців не до кінця зрозуміла американська система виборів. І в них демократія якось там підкориговується. Я маю на увазі, волевиявлення народу підкориговується думкою більш компетентних і фахових людей, які в них там називаються, якісь мають статус, наскільки я так розумію. Ну, не мені, не нам тут з України якби судити про те, чи це правильно, чи неправильно, але ми можемо точно сказати, що в умовах, коли все дуже близько і різниця невелика, то це суттєво впливає на результат виборів. Оце я можу точно сказати. Ви знаєте, я розбирався із цією системою, мені було цікаво, і мені було ще цікаве питання, коли майбутній президент уже вступить на посаду. І виявляється, що новообраний президент та віце-президент вступлять на посаду у півдні 20 січня наступного року, після виборів. От така в них система. І як ви думаєте, якщо переможе Трамп, його обіцянки завершити війну уже зразу, коли він вступить на посаду президента Сполучених Штатів, вони будуть виконані? Трамп зробить все можливе для того, щоб досягнути визначеність в російсько-українській війні. Перше, що він зробить, на мою думку, це з'ясує позицію сторін. Він з'ясує, що хоче Володимир Путін. Якщо Володимир Путін публічно скаже, що він хоче, то всьому світу і Трампу стане зрозуміло, що Путін не сповна розуму. Але не факт, що Володимир Путін публічно оголосить свої претензії, своє розуміння ситуації і так далі. Він може приховуватися за якимось там ширмами. Я хочу сказати, що загалом для компромісів, гнилих компромісів, я би так сказав, і для якихось напівмір не залишилося зовсім шансів, тому що 2014 року всі ці Мінські угоди, вони мали платформу, вони базувалися на політиці мультикультуралізму, і вони базувалися на дотриманні прав і свобод меншин. Чомусь на Заході сприйняли Донецьк і Луганськ як якусь національну меншину, і вимагали від України не вести війну проти власного народу. Це важливий момент, тому що Росія не була стороною процесу, і фактично ми воювали формально з народом, з власним же народом, і вимагали для цього джавеліни, інші якісь там засоби ураження. І це все представлялося в світі як трактористи. Як казав Путін, хто там? Трактористи і Шахтарі, комбайне, і так. шахтарі воювали проти київського злочинного уряду. Це Танки так було, купували. тому це мало платформу. І за це можна було сховатися, і на це можна було наполягати, коли велися
розмови з українською стороною. Саме тому до нас ставились як до якихось неслухняних, менших братів чи сестер, які проштрафилися, які не розуміють основ буття західної цивілізації і воюють з власним народом. На цьому базувалися Мінські угоди. Сьогодні такого немає. Я навіть, ну, єдине, що можу сказати в розмові між Трампом і Путіним, Путін може щось апелювати до питань гарантій безпеки. Але як країна, яка веде агресивну війну, може представляти себе як жертву або як сторону, яка захищається від потенційного нападу? Хто потенційно загрожує Російській Федерації? Трамп, Сполучені Штати Америки? Трамп напряму запитає про це у Путіна. Про які гарантії безпеки ви говорите, Володимир Володимирович? Хто вам конкретно загрожує? Я? Чи Мальта? Чи Кіпр? Чи хто загрожує Російській Федерації? Тому там, я думаю, визначеність дуже настане швидко, але чи ця визначеність призведе до врегулювання ситуації, то у мене велике питання. Ну, зрозуміло вашу думку. Я, в принципі, хотів запитати, який буде результат цих всіх переговорів. І, ну, тобто, ви вже сказали, що головне, перший крок – це буде знати, що хоче кожна сторона, якби так, і тоді попробувати задовольнити потреби чи дійти до якогось певного консенсусу, як середньої лінії, як гадаєте? Наша сторона дуже просто. Я не знаю, як там спрацює наша дипломатія, але ми хочемо деокупації наших територій і припинення обстрілів нашої країни. Ось і все. І ми припиняємо воювати. Умови, за яких ми припиняємо воювати, дуже прості і зрозумілі. Вивести війська з нашої території, припинити нас обстрілювати ракетами. І все, ми тоді припинимо воювати з Російською Федерацією. Ось і все. Питання репарації, які зараз уже не згадують засоби масової інформації. Як ви до них ставитесь? Питання репарації потрібно згадувати, тому що це все одно актив. І це актив, яким можна розпоряджатися, ним можна пожертвувати в рамках компромісів. Сказати, що ми, ну от, не вимагаємо від Росії репарацій. Це, я би так це сказав. Це помилка, якщо ми не згадуємо про репарації. Ну що ж, відбулися ще одні вибори. Ми вже говорили про Молдову минулого разу. І речник правителя Росії Путіна Дмитро Пісков висловив сумнів у легітимності президентських виборів у Молдові, заявивши, що Майя Санду не може вважатися президентом країни. От таке він сказав. Ми говорили про парламентські вибори минулого разу. І от є вже результат, що Майя Санду стала президентом такі. Ну, на мою думку, Пісков допустився помилки, тому що такі заяви з його боку просто легітимізують Майю Санду. І все. Ну, не Російській Федерації вказувати, що є законним, що є незаконним, що є легітимним, що є нелегітимним. От, моя точка зору. І подібного роду заяви просто додають сили Майі Санду і легітимізують її на посаді президента. Піскову, якби він хотів насолити і нашкодити Молдові, краще було б промовчати. Або навпаки, похвалити Майю Санду. Угу. Це би дезорієнтувало всіх учасників і, ну, тоді, знаєте, і краще не мати таких прихильників і таких союзників, як Пісков. А ось Пісков припустився помилки. Ну, це добре, що він припускається. До речі, цікава тактика, яку ви озвучили. У випадку перемоги Дональда Трампа чи і перших якось його якихось кроків, чи Росія похвалить його? Це для нас не має ніякого значення. Для нас має значення, яка буде реакція американської сторони Дональда Трампа. Я думаю, що
Трамп уже не зможе себе поводити так, як він поводив, будучи кандидатом в президенти чи будучи президентом першої каденції. Він не зможе себе так поводити, тому що обставини вже занадто жорсткі. І відбулося дуже багато подій, які вимагають правильних, я підкреслюю, правильних кроків, не відмовчування. Не якісь поплескування по плечу, обмін компліментами. І республіканці примусять Трампа, якщо навіть він не захоче робити правильні кроки, здійснювати правильні кроки. Моя точка зору така. Незважаючи на те, що Трамп непередбачуваний, ще там якийсь не такий, ситуація дуже непроста, дуже складна для світу. І вона вимагатиме від Трампа правильних кроків, тому що все, що робив Байден, це неправильні кроки, які загрожують не тільки Сполученим Штатам Америки, але й світу. Пане Анатолію, давайте перейдемо до наступної теми. Ви опублікували відео і дописали такі речі. Депутати місцевих рад голосують за підтримку плану перемоги. Це був заголовок відео. В Україні не розуміють, що прохання надати план перемоги – це ознака неповаги. Тому треба не план перемоги писати, а задумуватись, чому нас не поважають. Але замість того, щоб задуматись, чому нас не поважають, президент дає доручення органам місцевого самоврядування підтримати те, що формально призначалось для Сполучених Штатів Америки, а неформально не підлягає підтримці, тому що не може існувати в публічному просторі. Пане Анатолію, Ну, що ви звичайно. хотіли цим сказати? Ви говорите відносно плану Ну, перемоги. я хотів би цим сказати, що у нас не відчувають, не розуміють мову дипломатії. І от Лана Зеркаль, яка давала інтерв'ю Олені Требушній, вона сказала, що від нас якось не такого плану перемоги чекали, натякаючи на те, що ми неправильно зрозуміли мову дипломатії. Але мені здається, що і наш дипломатичний корпус, і Лана Зеркаль, вони теж не розуміють мову дипломатії. Претензії до нас і вимоги від нас надати план перемоги дипломатичною мовою – це ознака зневаги просто до України. Це спроба, ну, якось нас завести в якийсь такий коридор, з якого немає ніякого там виходу, тому що ніякий план перемоги не існує, тим більше він не обговорюється публічно. Це все одно, що пацієнту сказати, Як щоб він один. надав план власного одужання. Ну, який план власного одужання? Ти або знаєш, як лікувати цю хворобу, цього пацієнта, то ти або не знаєш. Якщо ти знаєш, то ти лікуєш. І все, який може бути план перемоги? Невже ми не розуміємо, що таке для нас перемога? Це деокупація територій і припинення війни. Все. Тут і це робиться, деокупація робиться виключно військовим методом. Тобто, ну, можна, але це не обговорюється публічно, що ви знаєте, артилерія не допомагає, потрібна авіація. Ну, все. Але це не предмет публічних розмов. До речі, слідкую за вами та і слухаю про те, ті відео, які ви публікуєте на своєму YouTube-каналі. І відносно, чому Сирський не здатний втримати фронт? Юрій Бутусов записав такий стрім з такою назвою. І ви написали, що відповідь проста, тому що Сирський виконує завдання Зеленського. Ну, звичайно, тому і не здатний. І все. Якось дуже Тому що провокативно. він не в військовому плані не відстоює там військову позицію. І Бутусов його в цьому звинувачує, але це політичне рішення, і це політичне рішення, воно виходить з намагання догодити адміністрації Байдена. Адміністрація Байдена не бачить Донецьку область у складі України. Це давно вже про це всі говорять. Тобто ви хочете І сказати, що Сирський робить так, щоби Донецьку область ну, він окупував? говорить, він робить те, що йому говорить Зеленський. Це проста річ. Сирський ніколи не буде робити те, чого йому, що йому не говорять. Йому сказали атакувати Курську область, він атакував. Йому сказали здавати Донецьку область, він здає. Ну і все.
Ми вас почули. Дякую. Будемо завершувати. Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб-каналу Тригер. Гарного вам дня. До побачення. Підпишіться на канал Радіо UA Чикаго. Ставте вподобайки та коментуйте відео. А також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.